Добро здоров'я, пані панове. Категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 13 жовтня, у неділю. Я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Це, по суті, наш другий брифінг за сьогоднішній день. Основа нашого спілкування сьогодні саме в якихось висновках за останній тиждень, можливо, десь такий варіант категоричності тижня, тобто категоричні події, які визначатимуть не тільки цей тиждень, а визначатимуть, звичайно, і наші наступні дні і місяці, які ми з вами живемо в контексті війни. Зараз більш докладно, звичайно, але перед тим нагадаю, що було б непогано підписатися, дзвіночок вімкнути, категорично українська вподобайка, лайкос, якщо вам цей формат подачі інформації заходить, і, звичайно, коментарі, гіперпосилання на це відео для ваших знайомих, колег, близьких, родичів, аби вони теж знали, не здогадувалися, що навколо відбувається. Ну, таке от перше знання і перший підсумок. Ну, у нас і тиждень, і, ну, якби вже 13 жовтня, але от доходять підсумки попереднього місяця. Ви знаєте, що вересень став місяцем з найбільшою кількістю жертв серед цивільних в Україні за весь рік. Ми колись з вами говорили динаміку місяць від місяця, але тепер видно, що це за весь рік. За даними Організації Об'єднаних Націй, якраз в вересні в Україні загинуло щонайменше 208 цивільних, з них 9 дітей, і 1220 отримало поранення. В принципі, статистика теж страшна. З першого дня початку війни в нас загинуло 11973 цивільних українці і 25943 отримали поранення. Рано чи пізно, я не сумніваюся, що буде запроваджена процедура, і це якби така ідея, можливо, для тих, хто дивиться по роботі і в неділю в тому числі, якусь процедуру, аби люди робили позови. Це нормальна історія, позови проти держави, яка називається Російська Федерація, і ці речі повинні проходити не тільки по державним напрямкам, але й по напрямку цивільних осіб. Я думаю, що росіяни повинні віддати все, що в них є. В них повинні забрати, ну, щонайменше по всьому світу. І кожному повинні платити компенсацію. Я зараз не можу сказати, компенсація там скільки, мільйон доларів, 2 мільйони доларів. Але суми повинні бути такі, не 50 баксів. Ну, в такому загальнолюдському вимірі, хто постраждав, та всі постраждали. Всі постраждали, подивіться, що зі здоров'ям загальним робиться, коли в нас тільки офіційна статистика говорить, що в середньому населення України за ці роки війни, навіть яке не воювало, вже постарішало на 10-15 років. Я вважаю, що це абсолютно необхідно для компенсації. Ну, це як ідея, не ідея, але я думаю, що було б непогано якраз в цьому напрямку вже починати голосно і гучно про це говорити. Але разом з тим ми з вами констатуємо базисне розуміння ситуації з боку Офісу Президента. Якраз на тому тлі, коли оці розмови, фідбеки ми очікуємо від західних партнерів, доктрина, з якою виходять на сьогоднішній день, вона озвучена в Офісі Президента. Це ще не план перемоги, а це такі фундаменти, ґрунт, на чому базується, власне, знаєте, як діагноз. Побачимо, чи цей діагноз дійсно підтверджиться, бо насправді результат лікування залежить від діагнозу, там результат ремонту автівки залежить від правильної діагностики. Так от, в Офісі Президента впевнені, що виснаження Російської Федерації очевидне. Ну, я ще від себе додам, що воно ґрунтується теж, вочевидь, не лише на даних Офісу Президента, а маємо ж стосунки із розвідками, і з прогнозистами світу, в тому числі і з даними, які є. Але от виглядає, як я вам зараз дам, це от фундамент, на якому все ґрунтується. Але окрім виснаження росіян, ми все одно потребуємо дозволу на удари по російській території. Коли буде досягнута переломна точка виснаження Росії, в принципі, ще раз вважається, що вона вже настала. Виснаження Росії очевидно. Навіщо Північній Кореї і Ірану постачати ракети до Росії? Для цього Кремль і так витрачає 140 мільярдів доларів на війну і вкладає значні кошти в свою ракетну промисловість. Але дефіцит зростає, особливо в боєприпасах, снарядах і ракетах. Ось чому наші авіаудари по російській території так важливо. Також підкреслено, що завдяки українським ударам по Російській Федерації знищується виробництво, склади і логістика,
яка була подібна до джерел ресурсів і ще більше поглиблює виснаження. Це військова складова, але ще є соціальна, коли ну, наступають в великих масштабах, не лише там в Курську. Але, наприклад, там десь в Саратові, Орлі, Ленінграді, Підмосков'ї, ну і удари, і дронові, то звичайно, що соціальні настрої людей досі, ну, зовсім інші. Ну, от люди в Росії вже усвідомлюють, за даними, ще раз кажу, цього базису Офісу Президента, що війна відбувається в їх країні. Вони 2 роки не відчували війну і думали, що це круто, що в Україні вбивають людей, але раптом вони відчули цю війну на собі, розуміють вже, наскільки це страшно, але це небезпечно для Кремля і може призвести до зміни настроїв і протест. От на чому ґрунтуються всі наші поїздки, розмови і візії, і намагання отримати те згідно плану миру, на що ми дуже розраховуємо. В принципі, якби неділя, і можу собі дозволити, ну не те, щоб покипкувати, ну, не з цієї позиції, звичайно, зі стану речей, які є в Росії. На рівні анекдоту в одному з їх пабліків побачив таку тему. Каже, в нас дуже смішна ситуація в Росії, але позиція російської держави ще більш смішніша. Спочатку, каже, ми продаємо в Росії китайські машини на 30-50% дорожче, ніж такі ж самі в Китаї продаються, а потім піднімемо ціну на запчастини на 60%. Це, до речі, називається, росіяни самі кипкують себе, імпортозаміщенням і боротьбою із залежністю від Заходу. Але нічого, на це ми відповідемо Китаю жорстким зниженням цін на газ для нього. Оце от позиція така, яка є вже всередині Росії, це проривається, і вже за це, бачите, не ловлять і не саджають. До речі, цікавий теж момент, по тому, що колотнеча всередині буде загострюватися на такому рівні. Путін виключив Шойгу із складу ради з фізкультури і спорту. Тобто, розумієте, в травні цього року Шойгу втратив пост, як ви знаєте, міністра оборони, там прийшов Білоусов. Ну і до нового складу ради з фізкультури там не увійшли їх якісь там поважні спортсмени, в тому числі ростовський губернатор, це і Голубів. Бачите, зачистка така, зміна. Прийдуть, напевно, герої. Герої свого прийдуть до керівництва. Ну, нормально, абсолютно. Да, друзі, до речі, я вже казав там за висновками Інституту дослідження війни, що Індія стала другим за обсягом постачальником технології подвійного призначення до Росії після Китаю. Щоб ви розуміли, Bloomberg вважає, що мікрочіпи, мікросхеми і верстати. І імпорт, звичайно, цих моментів обмежений в Європу, в Росію. З Європи насамперед, хоча ми теж з вами вчора говорили, що деякі німецькі виробники ну, отримують щонайменше знання про те, що їх верстати через Туреччину останніх моделей. Я зараз не буду звинувачувати, що вони безпосередньо в курсі справи якби, цих ланцюжків, але і що вони беруть участь в цих оборудках, але їх верстати потрапляють на військове виробництво в Росії. А тут ще Індія. В квітні і в травні 2024 року експорт цих товарів перевищив 60 мільйонів доларів, що приблизно вдвічі більше, ніж попередні місяці цього року. Звичайно, що це, по суті, копійки, але сам факт. В липні експорт зріс до 95 мільйонів доларів, але всі роблять висновок, що Росія таким чином намагається скинути рупії, яких в величезних обсягах вони мають через свою торгівлю нафтою з Індією. А Індія, як відомо, розраховується за цю дешеву російську нафту рупіями. І от величезний запас рупій, накопичених Росією від цього гендля, от вони намагаються таким чином розплатитися за те, за що вони могли би віддавати тверду валюту. Тут теж самі долари, євро, але знайшли отакий вихід. І парадоксально, що Індія, яка зараз намагається зупинити постачання снарядів для України, натомість постачає, ну, теж вони скажуть, що це гендель, це бізнес, оце от устаткування до Росії. За словами співрозмовників Блумберга, майже 1/5 технологій, які вже зараз використовуються російським ВПК, потрапляють до Росії з Індії. Вже 1/5, не там якась крапля в морі, а вже фактично 20%. Не сумніваюся, що про це говорили і президент Зеленський з прем'єром Моді. Але вони в такий спосіб кажуть, так ми ж нейтральні, ми ж не озброєння. Ну знаєте, для дурників цю тему женуть. Так, ще одна історія пов'язана з якимись, ну не знаю, це експромт, не експромт, цих виборах, але інтрига. Іран погрожує вбивством кандидату в президента США Трампу і деяким з його колишніх високопоставлених генералів і стратегів з Нацбезпеки.
Причому це вже виходить на такий високий рівень в плані обговорення теми, бо Тегеран не блефує і не збирається здаватися найближчим часом. Це видання «Політико» із посиланням на американську розвідку. Причому дуже цікаво, чому Іран цим не займався, чи якби не намагався зреалізувати той самий замах на Трампа, коли він не брав участі в кампанії на посаду, на вибори на посаду президента. Дуже цікаво, якщо там в Ірані є така ненависть до Трампа, візьміть, він в Ар-а-Лаго грає там в гольф, умовно кажучи, півтора роки тому, навколо нього немає агентів секретної служби, він не вимагає військових літаків, він не ганяє там за мега там броньованими, хоча їздив на броньованому транспорті, але не в військових машинах. Тоді можна бахнути, якщо є такий посил. А тут він виникає якраз в процесі виборчої кампанії, щоб це про це все говорили. Я чому, оскільки реагує президент Байден, звичайно, ми серйозно до цього ставимося, але такі сумніви я висловлюю. Але йдеться так, що Іран відкрито погрожує Трампу і тим, хто контролював його стратегію нацбезпеки з 20-го року. Це коли Трамп наказав завдати удару з безпілотника, в результаті якого загинув Касем Сулеймайні, на той час найвпливовіший іранський військовий генерал. А скільки вже таких жертв після цього? Минулого місяця, тобто тут просто якби дитячий елемент на галявинці по зрівнянню з тим, що зараз відбувається навколо цього Ірану, і наскільки навіть ізраїльські удари можна прив'язати до Сполучених Штатів. Але вони ж не розказують про Байдена, правда, не розказують про Камалу Гарріс. Чомусь вони виключно розказують про Трампа. Минулого місяця представники розвідувального співтовариства США поінформували кампанію Трампа про прогрози вбивства колишнього президента з боку Ірану. Причому в кампанії Трампа заявили, що їх попередили про те, що загроза посилилася за останні кілька місяців. На тлі оцих замахів на Трампа цього літа, оці брифінги відбувалися, але до жодних доказів, які пов'язували їх з Тегераном, представлено не було. Я ж кажу, якби все та серйозно, але мені здається, було би завдання, воно чомусь виникло лише зараз, а перед тим вони не згадували про цього свого генерала Сулеймані. Але зусилля Ірану спрямовані на вбивство Трампа і колишніх високопосадовців, яких він звинувачує в ударі по Сулеймані, є ще більш масштабними і агресивними, ніж повідомлялося раніше. І за словами десятка чиновників, знайомими з цією загрозою, уряд пішов на безпрецедентні заходи, щоб захистити багатьох з цих чиновників. Деякі з тих, хто стикається з подібними загрозами, не отримують жодного державного захисту. Видання «Політико» каже, що колективно змалювали картину повсюдної загрози вбивства, яка є набагато конкретнішою, ніж графічні відео, зухвалі прокламації, тощо. Багато з тих, хто спілкувався з виданням, стверджують, що американський уряд все ще не усвідомив іранську загрозу і ще не знайшов надійного способу захистити. Про кого йдеться, щоб ви теж розуміли, розкручується тема. Коли увага і концентрація йде лише по лінії Трампа, він каже ні, це стосується не тільки Трампа, це стосується і найближчих його соратників, які з ним працювали, в тому числі і колишній держсекретар пан Помпео, інші особи, щоб він тут не був такий одинокий в цих пересторогах. Колишні чиновники Ради нацбезпеки, які за даними деякими теж потрапили до іранського списку, значною мірою залишилися наодинці, оскільки вони працювали на Білий Дім, вони вважають, що повинні розраховувати на захист з боку секретної служби. Можливо, і в цьому є приклад і предмет колотнечі. Тобто США розглядатимуть замахи на Трампа як акт війни, я про це доповідав, це слова Байдена. За інформацією Washington Post, такі заяви Байдена в першу чергу спрямовані в бік Ірану. Також серйозні наслідки очікують Іран в разі замаху на інших посадовців Сполучених Штатів. Як я вже сказав, екс-держсекретар Майк Помпео, колишній радник з нацбезпеки Джон Болтон і спецпредставник адміністрації Трампа з Ірану Брайан Хук. Останні два зараз перебувають вже під захистом влади. Якщо Іран нападе на будь-кого з наших громадян, включаючи тих, хто продовжує служити Сполученим Штатам, або тих, хто служив раніше, Іран зіткнеться з серйозними наслідками. Не буду стверджувати достеменно, бо виглядає таке шоу.
але в яке вдалося залучити якраз дуже серйозні інституції всередині Сполучених Штатів. Ще раз кажу, якщо б дуже хотіли, то було мільйон варіантів зробити це до того, як було проголошено ходу на президентські вибори. Дай Боже всім здоров'я, і не хочу навіть перевіряти цю всю тему, але свою думку, звичайно, про це можу сказати. Звичайно, для нас це теж важливо. Трамп, Камала Гарріс. Ніхто точно не знає, що краще, чи хто краще, які позиції ліпші, і як себе навіть та ж сама Камала Гарріс, яка її буде поведінка, я маю на увазі, в плані візій по війні України і Росії, чи будуть вони по Трампу, теж дуже багато умовностей. Я весь час кажу, що на тлі його заяв, що я позвоню, порішаю, аби там трубку зняли і сказали, що окей, ми погоджуємося. Може, буде посланий так само, як і всі інші переговорники, як, наприклад, от Шольц днями був відісланий подалі від можливості говорити з Путіним з боку Російської Федерації. Ну, Wall Street Journal дає от на сьогоднішній день, коли я записую це відео, зрозуміло, що це все динаміка, і до виборів там залишається, ну, фактично більше 2 тижнів, але виборці з хитких штатів США вважають, що екс-президент Трамп краще впорається, наприклад, з врегулюванням війни Росії проти України, ніж Камала Гарріс. Такі результати їх опитувань. І проводилися вони з 28 вересня по 8 жовтня. Опитування в 7 так званих хитких штатах, в якому взяли участь 2100 виборців. Похибка там 2,1%, так принаймні заявлено. Як показувало опитування, 50% виборців з хитких штатів вважають, що Трамп краще впорається з війною Росії проти України, а от Гарріс підтримали 39%, 50-39%. В питанні загострення ситуації на Близькому Сході Трамп теж отримав перевагу 48 проти 33. В обох випадках Трампа підтримували не лише республіканці, але й незалежні виборці. Перевагу екс-президенту в питанні вирішення війни Російської Федерації проти України віддала майже половина з них. Хиткий штат, ну я просто скажу, це штат, де кандидати в президенти від демократів і республіканців, ну навіть історично, мають плюс-мінус рівні шанси, тому саме на ці штати зараз і націлені всі гроші, реклама, там все-все. Це Аризона, Вісконсин, Джорджія, Мічиган, Невада, Пенсильванія і Північна Кароліна. Вибори, як ви знаєте, 5 числа, 5 листопада в них будуть. Тепер по наших справах в ближніх кордонах, так ближче до нас підсовуємося, Польща. До речі, по лінії Дуди, по лінії Бориса Джонсона, ще якісь політики. Ми все ж таки маємо пана Помпео, маємо контакт з Трампом і думаємо, що з вами, що там просто якогось категоричного рішення з нами не мати справу в Трампа, хоч і воно риторично заявлено, але не думаю, що воно буде так зреалізовано. Але це сподівання, звичайно, тому що там далі ще виникає пан Орбан. Одним словом, друзі, ближче от Польща. По-перше, ну це одразу скажу, наших людей не стосується, але статистику я вам теж напередодні давав, і дуже величезне спасибі всім, хто відгукнувся в коментарях стосовно ситуації по Польщі. Теж різні історії, там люди тощо, ну, внаслідок оцього контактування з поляками, як формується їх ставлення до українців, можливо, на основі якихось там точкових речей, які так чи інакше, ну, в суспільстві виникають, тільки вони ідентифікують, що це українці. Але разом з тим Польща планує тимчасово призупинити надання прав на притулок в рамках боротьби з нелегальною міграцією. Одним з елементів стратегії буде тимчасове територіальне призупинення права на притулок, і, як каже Туск, прем'єр, буду закликати до визнання цього рішення в Європі. Він заявив, що Польща посилить контроль для в'їзду без документів. Ну, якби в'їзду чи входження без документів, особливо та он кордони Білорусі, він про це говорить. Йдеться якраз про те, що цей варіант, і ми, каже Туск, дуже добре це знаємо, використовують Лукашенко і Путін, називаючи їх, до речі, контрабандистами, Лукашенка і Путіна, перевізниками людей і торгівцями людьми. Ну і вони право на притулок використовують проти суті право на сам притулок. Ну ми ж знаємо, заради чого вони туди кидають цих мігрантів. А щодо України, то Дуда, і це конкуруюча організація, хочу вам сказати, в них теж незабаром вибори, заявив, що євроінтеграція України, попри всі колотнечі, але буде одним із пріоритетів Польщі під час головування в ЄС. Ви знаєте, що з 1 січня Угорщина віддає, якби, ну там в них ця ротація відбувається, то за Угорщину йде Польща, головування в Євросоюзі.
Ну от президент Польщі розповів, що разом з іншими очільниками країн групи вони неодноразово порушували питання спільної підтримки України, неодноразово порушувалося питання, як діяти, щоб Україна не лише пережила жахливу агресію Росії, з якою вона зараз стикається, а як діяти, щоб Україна якнайшвидше була прийнята до Євросоюзу. Я нагадаю, що цього тижня теж була одна категорична фраза президента Зеленського. Він сказав, що ми станемо учасниками спільноти Євросоюзу набагато раніше, аніж про це заявляється. Очевидно, він говорив про те, що раніше, аніж 2030 рік. Наскільки раніше, ну, будемо бачити. Щодо, до речі, великої дружби на прикордонні між українськими перевізниками і польськими фермерами, теж цього тижня були інформації про те, що там щось хочуть блокувати, але от спікер, речник нашої Держприкордонслужби пан Демченко каже, що ми не бачимо навіть поки що і підготовки до блокування кордону з боку фермерів. За його словами, польські прикордонники також не мають такої інформації, бо на контакті. Відтак, рух на пунктах пропуску наразі відбувається без проблем, якби в штатному режимі. Звісно, ми з поляками постійно на контакті, для того, щоб розуміти, наскільки ситуація там може, не може змінитися, ну і, власне, оперативно отримати ту інформацію, яка може надалі бути впроваджена польськими фермерами, для того, щоб поінформувати перевізників заздалегідь щодо таких дій. Але я не сумніваюся, що перевізники без прикордонників самі між собою полагодять і йдуть ці інформації від польських колег дуже швидко, бо навіть я на пошту від учасників нашої спільноти теж отримую повідомлення ще до того, як є офіційне проголошення, бо на польській стороні вже знають, наприклад, що є судове рішення, яке дозволяє фермерам починати подібні акції. Ну а потім ідуть офіційні канали і є офіційне повідомлення. Так що це теж елемент, по-перше, дякую учасників нашої спільноти, які за кермом, які в дальнобої, і за ваше знання, інформація, які, в принципі, допомагають якось планувати свій час і іншим учасникам спільноти на моєму авторському YouTube-каналі. Але, звісно, звичайно, кажуть прикордонники, наше сподівання про те, що такі дії польські фермери все ж таки не будуть чиняти. Побачимо, бо це вибори. Вон, візьміть вибори в Грузії, як, знову ж таки, розігрується українська карта от цими речами, де з одного боку якісь поплюжені, знищені об'єкти української інфраструктури, а з іншого боку там яскраві там якісь здобутки, тобто там ЧБ, тобто чорно-білі фотки на цих бордах, а тут кольорова ситуація. Причому тепер зробили так, що ті політичні сили, які підтримують Україну, окрім цієї грузинської мрії, вони прописані якраз типу ж рекламні не про що борди, якби нейтральні, але позначки оцих партій опозиційних занесені на той бік, де знищені українські об'єкти, а грузинська мрія підписана там, де все кольорово. Ну, такий вплив. Плюс до всього ще три грузинські телеканали оштрафували за відмову показати рекламу правлячої партії «Це грузинська мрія» зі зруйнованими українськими містами. Тобто теж, з одного боку, згадайте матч «Україна-Грузія», ну, слава Богу, там Мудрик запхав того гола. Ну, слава Богу, ми виграли вперше, там, ну, ще поле було таке. Ну, що я вам розповідаю, але як співали грузинські фанати, про кого вони співали, кому вони привіт передавали. Так що я ж кажу, що, в принципі, якби однозначності в політиці ми побачимо. Що стосується людей, то, звичайно, є і наші патріоти, і союзники, і друзі, і грузинські підрозділи, які на нашому боці б'ються. Тому я кажу, я завжди розділяю політику і людей. Так от, три канали сказали цьому Іванішвілі геть звідси. Це ми крутити не будемо. Десь під 2000 баксів кожну телеканалу штрафували. Це формула «Монтаварі Архії» ТВ «Пірвелі». Суд зобов'язав канали показати рекламу, тобто суд присудив показати рекламу грузинської мрії. І от один з цих каналів, «Монтаварі Архії», збирається оскаржити це рішення і не збирається показувати рекламу. Ну, ще раз, використовують зображення зруйнованих українських міст. Ну, і агітують таким чином вибрати мир і сказати «ні війні». 26 жовтня в них вибори, це фактично 2 тижні лишається. І там купа законів, не буду говорити, там зупиняється їх євроінтеграція. Але вони ж сидять на бабосі від Путіна, і їх це задовольняє. Бо де там Євросоюз, а Путін поруч. Хоча вони не знімають ця грузинська мрія з порядку денного якісь там проєвропейські лозунги. Звичайно, що вони б хотіли зайти по моделі, по якій зайшла Угорщина. Я маю на увазі в подальшій роботі, і збирається зайти Сербія.
для чого така країна, ну, з такою владою. Подивимося, що скажуть люди. От, от дуже важливо, це 26 числа. Бо там, по суті, ситуація з вибором насправді далеким. Так, друзі, от ближче до нас, звичайно, по рівню захисту і спроможностей захисту, в нас була інформація про те, що є проблеми з бронюванням від мобілізації, ну як проблеми, що от, наприклад, це вже з ТЦК говорять співробітники, що одна з головних підстав відмови в бронюванні від мобілізації – це порушення правил військового обліку. Підприємство не зможе забронювати таку особу від призова. Бронь важлива лише для тих, хто вчасно, і можливо, точніше, важливо, то зрозуміло, можливо, лише для тих, хто вчасно оновив військові облікові дані, пройшов ВЛК і не порушував правила військового обліку. Ну, так, як це було треба зробити. Всі інші, ну, якби будуть на загальних обставинах і умовах. Ну, звичайно, що не всі до них готові, не всі з цим погоджуються, тому ми знаємо з вами купу прикладів перетину несанкціонованого перетину державного кордону. За час дії воєнного стану вдалося викрити просто от наскільки цей бізнес. 630 злочинних груп, які організовували незаконний перетин кордону. Це теж речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Йдеться саме про кількість злочинних груп. Фігурантів в кожній такій групі значно більше. Наш оперативний блок постійно в роботі, в тому числі в співпраці з іншими правоохоронними органами, аби викривати схеми. Викривати злочинні організовані групи, які спеціалізуються на тому, що обіцяють людям сприяння, беруть за це гроші і досить немаленькі. Іноді ціна питання, яку отримують злочинні групи від тих, від кожного конкретно, кому допомагають незаконно перетнути кордон, в районі 10 тисяч доларів. Були й інші варіанти, ви знаєте, там співпраця в лапках з деякими в лапках прикордонниками, але це по десятки збирають, ну багатьох ловлять, ну багатьох, не багатьох, знову ж таки, статистика, скільки в результаті народу перейшло, її не оприлюднюють. Ну, не знаю, чи якось вона чи засекречена, чи вона невідома, але просто обсяги грошей, ви собі уявіть, що дійсно цигарками, алкоголем, там, цим контрабасом вже абсолютно невигідно. От займатися перекиданням на той бік, от це от бізнес. Але разом з тим в Україні наразі є тенденція зменшення кількості спроб незаконного перетину кордону. Це теж інформація від пана Демченка. Тенденцію до зменшення почали фіксувати в серпні вперше порівняно з липнем. Також тенденція до зниження залишалася впродовж вересня і залишається впродовж цих перших двох тижнів в жовтні. Сподіваємося, каже пан Демченко, що показники щодо спроб незаконного перетину кордону будуть знижуватися далі. Тим паче, що зараз вже осінній період, надалі це буде зима, коли тим, хто обиратиме для себе напрямок незаконного перетину кордону, саме погодні умови насамперед будуть ставати на завалі, ну і плюс українські прикордонники. За словами пана Демченка, найбільше випадків спроб незаконного перетину, знову він не каже, який відсоток, коефіцієнт корисної дії, але очевидно, що, напевно, там, ну, найбільш результативно можна це здійснити. Це кордон з Румунією і Молдовою. Це офіційні дані від українських прикордонників. Менше фіксується спроб на кордоні з Угорщиною, Словаччиною, Польщею. Але вони були і були, ви ж пам'ятаєте, такі відчайдушність цими Га-66, які під кордон там вривалися десь там в кушерях в якихось. Так? І таке було. До речі, ще з іншого боку, з російського боку, тих, хто не хоче служити, ну тут у нас самоходи, а там дезертири з армії Російської Федерації. І ви знаєте, Євросоюз вперше видав візи дезертирам з армії Російської Федерації. От BBC повідомляє, що один з отримувачів візи такої, наприклад, брав участь в війні проти України. Інше – це кадрові офіцери, два мобілізованих, які уникли відрядження на фронт. Пишуть, що для видачі візи європейській владі важливо була яскраво виражена послідовна антивоєнна позиція. Ну, в те, що вони там могли наговорити, я не сумніваюся, а не тільки сам факт дезертирства. Ну, вони можуть прийти і говорити про Путіна все, що вони думають, як в тому анекдоті радянських часів. Що будь, пам'ятаєте, що чим відрізняється демократія в Штаті від демократії в Радянському Союзі, бо американці на галявинці Білого Дому можуть кричати спокійно «Геть Рейгана», тоді так було. В той час Совєтський Союз казав, так які проблеми, у нас теж демократія, у нас теж кожен, хто хоче, може вийти на Червону площу біля Кремля кричати «Геть Рейгана». Ніяких проблем з цим немає. Ну, от так і тут, кого навчили, що кажуть. Ну і
Тобто візи важливі, бо це яскраво виражена послідовна антивоєнна позиція. Наразі відомо, що всі шестеро дезертирів вже дісталися Франції, вже розпочали процедуру отримання притулку. Минулого року Національний суд Франції з питань права на притулок виніс постанову, якою підтвердив право російських дезертирів і відказніков цих відмовників на отримання притулку. Такий варіант. І ще Португалія почне видавати гуманітарні візи. Такі поправки до закону про міграцію ухвалив парламент країни наприкінці тижня. Гуманітарні візи видають людям, яких переслідують в рідній країні з політичних причин. Це, напевно, дуже зараз така хайпова інформація в Верховній Раді. Також по них можуть звернутися люди, які рятуються від бойових дій. Раніше заявники могли попросити притулок лише на території Португалії, але в майбутньому зможуть це зробити і за межами країни, просто звернувшись до посольства Португалії по таку візу в будь-якій країні Європи. Тепер законопроект мають розглянути в парламентській комісії з конституційних прав, свобод і гарантій. Нагадаю просто, що в квітні 2024 року Європарламент випустив резолюцію, в якій закликав країни ЄС надавати такі гуманітарні візи насамперед російським дисидентам. Зараз такі візи видає Німеччина. Там отримали дозвіл в Німеччині на проживання близько 2500 росіян, в яких проблем немає дістатися до Німеччини, в принципі, особливих проблем там на Туреччину, Туреччини на Німеччину, якщо у них візи, і прийти попросити притулок. І там зафіксуватися, і знову там робити російські осередки. Баварська Народна Республіка, якось так. Друзі, нагадаю, що в нас поки що таких можливостей немає. В нас та ситуація, яка є, в нас війна. І нагадаю, просто тема, яка вчора стала відомою, що якщо впродовж 3 робочих днів після інформування відділенням поштового зв'язку чоловік не з'явився для одержання рекомендованого листа з позначкою «Повістка ТЦК», працівник поштового зв'язку робить позначку «Адресат відсутній» за зазначеною адресою і не пізніше наступного дня відправляє до ТЦК. Просто тут от важливо, що 3 дні з'явилося це от формулювання, 3 дні. Кабмін вніс зміни до правил надання послуг поштового зв'язку, прирівнявши час зберігання повісток від ТЦК до судових повісток. На те, щоб забрати рекомендований лист, я вже сказав, 3 дні, інакше буде 17 000-25 500 штраф. Просто на це, звичайно, треба зважати. Так, друзі, для тих, хто там зима, оце от повістки не хоче, але це екологія, бо рано чи пізно все це закінчиться. І будемо знову ми дивитися на українські Карпати, через які сьогодні там пролягають певні стежки. Але щоб ви теж знали, що за даними от спостережень, за 20 років наших видатних керівників в Україні вирубали 10% масиву в Карпатах. Це лише такі дані космічні, з космоса. Проаналізувавши супутникові зображення, з'ясували, що в Карпатах вирубали 161 тисячу гектарів лісу. Що таке 161 тисяч гектарів? Якщо скласти докупи Київ, Харків, Одесу, Львів, Франківськ і Тернопіль разом, оце буде стільки, скільки вирубали лісу в Карпатах. При цьому 80% тих втрат припадають на лісництво Держлісагентство. От кого треба трусити? От де бабоси зараз величезні були зібрані за останні роки. Решта – це комунальні ліси, там землі запасу і підпорядковані безпосередньо міністерством. Але в основному це Держлісагентство. От вони спеціалісти. Так, друзі, і фіналізую історію з цими грошима нашими новими. Новими, не старими. Перші шаги. Пам'ятаєте, вчора повідомляв звернення від Сбербанку до Верховної Ради, щоб незабаром копійки перетворити на шаги. Так от перші шаги з'являться вже в першому півріччі 2025 року, якщо Рада підтримає законопроекти. Це теж дані від пана Пишного, очільника Нацбанку. За його словами, це не потребує додаткових витрат. На 25 рік і так заплановано карбування близько 20 мільйонів монет номіналом 50 копійок замість тих, що зараз в обігу. Якщо буде прийнято відповідне рішення щодо шагів, то ми просто забезпечимо необхідне налаштування. Там якби малюнок зміниться, я думаю, що і дизайн продемонструють, і будуть карбувати вже не 50 копійок, а 50 шагів. Співвідношення між копійкою і шагом, звичайно, 1:1, і Нацбанк розробить дизайн, визначить порядок запровадження шагів до обігу, а також терміни вилучення копійок як таких.
Друзі, так виглядає розвиток сьогоднішнього дня. Не сумніваюся, що будуть ще події. Для того є телеграм-канал Василь Климчук, 24/7 ми там з вами працюємо. І готуємося до того, щоб все це проаналізувати і вже завтра починати новий день. Але сьогодні, отак, 13 жовтня, неділя. І я дякую всім, щиро дякую, що ви на YouTube-каналі Василь Климчук. Будь ласочка, підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Друзі, від вас розраховую на категоричну українську вподобайку, лайку, на лайкос, звісно, якщо вам заходить цей формат подачі інформації. Не забувайте про коментарі, і було б дуже добре, якщо б ви розміщували гіперпосилання на це відео, там в рядочку на горі в комп'ютері, там копірнути і відправити вашим рідним, знайомим, друзям, аби теж люди знали, а не здогадувалися, що навколо відбувається. Відтак алгоритми YouTube, так вони запрограмовані, реагують і дають рекомендації якраз ці наші спілкування, таким чином більше притомної аудиторії отримує можливість бути в нашій спільноті. Бо доктрина в нас зрозуміла знати, а не здогадуватися. Ще раз дякую вам за підтримку, насамперед моїм патреонам, спасибі спонсорам каналу, так само всім, хто використовує всі інші опції, які є в описі до цього відео, друзі. Дякую, дякую величезне, спасибі. Нічого, пхаємо разом з вами, але найголовніше, кожен на своєму місці, не забуваємо про те, що можемо, що знаємо, що розуміємо, разом з нашими героями пхаємо до перемоги. Нашими хлопцями, дівчатами, Збройними силами України, силами оборони пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні! We'll be right back.